Дослідження, розробки, винаходи – усе це до снаги і представницям прекрасної половини людства – науковицям. Серед них і чимало львів'янок, одна із яких – Зоя Антонівна Дурягіна. Ось ця тендітна жінка – інженерка-матеріалознавець, докторка технічних наук, професорка та завідувачка кафедри прикладного матеріалознавства та обробки матеріалів у Львівській політехніці. Кандидатська дисертація, що так пройшла, я дівчинка, похожа на студентку, а захищає дисертацію. От так сприймали мене напівсерйозно. Ну, коли вже я докторську почала, готувалась до захисту, то я зрозуміла, що мужчини, доктори наук, вони так на мене скоса дивилися, думали, що ти тут робиш, ти жінка, твоє місце на кухні. Так це було. Робота виконана була на рівні, коли я захистилася, то мене зразу вже після того, як підтвердили в цю вчену раду, на якій я захищалася, мене запросили як члена вченої ради. Інженерія, запевняє науковиця, лише на перший погляд невідома загалу. Але пізнавши її, розумієш, наскільки вона цікава та дивовижна. Раніше, пригадує жінка, їхня спеціальність мала саме жіноче обличчя. Однак тепер все кардинально змінилося, хоча й не приховує, що чекає того часу, коли дівчата знову зацікавляться інженерним фахом. То матеріалознавство потрібно і хімікам, і будівельникам, і інженерам. І тим же самим лікарям. Це дозволяє робити літаки легшими, автомобілі економнішими, наприклад, операції робити без крові, тобто в такий спосіб, щоб це через катетери. Колись мріяла, зізнається Зоя Антонівна, стати медиком. Та все ж доля розпорядилася, щоб жінка пов'язала своє життя з дещо серйознішою професією. В процесі навчання, в процесі викладання різних дисциплін я зрозуміла, що дійсно так волею долі склалося, що моя медична мрія, вона відбулася, тому що завжди, якщо деталь якась вийшла з ладу або зламалася передчасно, вона чимось хвора, треба діагностувати її, треба провести дослідження. А потім, коли ці всі речі ти збираєш до кубки, аналізуєш, треба що робити? Призначити лікування, тобто виписати ліки. Тож і вважає науковиця свою професію та покликання бути медиком для матеріалів. За понад 30 років в науці за плечима численні наукові ступені, десятки патентів та сотні наукових робіт. Зоя Антонівна певна, жінкам усе під силу. Так уже вони створені. Наука, яка вимагає від тебе такої, знаєте, копіткої роботи, такої непоспішної роботи, вдумливості, терпіння. От я би сказала терпіння, тому що це жінка знає, яка народила і виховала дітей і внуків. Тепер вже в мене то скільки треба терпіння, щоб це перейти у ті всі стадії. Так само і в науці. Богдана Струк, Марічка Драбич, Валерія Дудник, Семен Пулик. Правда, тут Львів.